всередині паркуються, да, і будь-будь розказувати, що у нього документи, що 6 чоловік із 11 домового комітету йому дали підписи, у нього законна стройка. Ну а йому об'ясняють, що а як можливо? А як це можна? Це точно там за парканом люди знаходяться? Так, да, Андрійко сказав, що точно. Я запитала, чи їх там не б'ють, вони сказали, що це нормально. Ну, так. Але єдине, що я не розумію, а як взагалі, якщо всі власники, мешканці проти, яким чином тут, що вирішують домовласники взагалі? Ну, це ж, я свою лепту внесла. Я пообіцяла жителям цього дому. У нас тільки професіонально ви з ним розмовляли, у мене нету терпіння так говорити. Ну, професіонально, тому що я працювала фінансовою роботою, а що телевізія не приходить? Ну, зараз я розмовляю, я точно так же задаю питання. Спросите у Велімовського, от депутати стоять, у них виход є? По пам'яті, значить, йому до задніці дверці. Ми повинні. Он сказав, що вже буде. Так, вони всі знають, нікому ми не нужны. У них вопрос будь, порішав всі вопроси со всеми. Так, якщо нужны координати, пожалуйста, якщо що, на всякий пожарний. Да, конечно. Тому що я, тим більше, що я... Зараз ми, зараз ми будемо підписувати, давайте, напевно, ці підписи зробимо. То, сказали, не менше, от Анатолій сказав, не менше 200